Україна, Майданом повинна стати вся Україна. Це повинно бути кожне місто, кожне село. Майдан, якщо не знає йти за кого, бо це найбільша проблема обох майданів, то йдіть проти. Спільна мета приведе вас до спільного лідера. Йдіть проти того, щоб в Україні було беззаконня. Поверніть собі закон, поверніть собі конституцію, поверніть собі горду назву українського народу, якому я колись давала присягу. Дякую вам. Чудові слова, дуже дякую. У нас ще один гість. Я запрошую до мікрофона Анатолія Степановича Гриценка. Доброї ночі, Майдан! Слава Україні! Мені приємно виступати після молодої жінки, офіцера, льотчика, якого ще будучи міністра оборони, давав їй дозвіл на польоти. Приємно бачити таких справді достойних громадян. Я хочу трошки додати вам настрою зараз вночі, тому що багато людей вже тут перебувають по кілька тижнів, а тут вже другий місяць. Є момент стомлення, але дуже добре, що дух тримає. Коли нас тисячі, нас не чіпає ніхто, правда? Нас носили тоді, коли залишалися сотні. І тому дуже важливо, що в критичний момент, крім тисяч тих людей, які стоять цілодобово на Майдані, за нашим покликом підходять кияни і захищають. Щоб ми розуміли, що вже дав Майдан. Він вже є успіхом, я в тому не сумніваюся. Давайте пригадаємо, як Віктор Янукович не знав свій народ, а тепер уже дізнався, який він. Російський народ, коли бачить ОМОН, він тікає. Український народ поводиться по-іншому. Оте жорстоке відео побиття зв'язаних людей ногами, кійками 1 грудня, воно було запущено не журналістами на телеканал. То була технічна зйомка самих міліціонерів. Для чого вони це зробили? Мабуть, так життя своє прожив нинішній президент, і він думав, що всі так бояться сили. Вони думали, що тільки покажуть жорстоке побиття, і вся Україна присяде на коліно. Що він отримав натомість? 500 000 людей на вулиці, так? Потім вони побили отут дітей. Що після того? Знову ще більше людей. Потім з 10 на 11 грудня пішли 4 тисячі беркутівців, грифоновців і інших звірів знищувати Майдан. Наступне місяць ще більше людей. Потім побили Тетяну Чернового. Знову люди вийшли. Юрія Луценка. Знову люди вийшли. Я думаю, що не тільки Янукович і його команда, а всі наступні влади зрозуміли, що цей народ не дасть спуску нікому. Чи може дасть? Ні, не дасть. Це перший урок. Другий урок. І це плюс від Майдану. За весь цей час, тільки через Київський Майдан, пройшло понад 2 мільйони людей. Інші майдани по країні набагато більше. Я переконаний, ті люди, які відчули себе тут громадянами, вони ніколи не продадуть свій голос. Вони залишаться з прямою спиною. Вони так само виховують своїх дітей. Я, можливо, скажу ті речі, які з якими не всі погодяться, але це моє спостереження. Навіть от 5 січня, коли не оголошували віче, ми думали так, свята, Різдво, Новий рік, діти на канікулах. Все одно ж прийшли, правда? Чому прийшли? Не для того, щоб послухати тут когось зі сцени. Просто відчути оте тепло, гарячі очі, лікоть одне одного, побачити скільки нас, правда? Оце нас об'єднує. Не всі знають, може не всі задумуються над тим. Подивіться, нас на Майдані немає СБУ, прокуратури, суду, міліції. Але тут порядок. Тут безпечно, правда? Тут немає обраних мерів,
міських, сільських, селищних, інших рад, які сидять на зарплаті своїми апаратами, але тут працює механізм набагато більш ефективний, прозорий і чесний. Це основа того місцевого самоврядування і основа громадянського суспільства, про яке ми всі говорили. Ми десь там обираємо, ходимо на вибори, хтось там сидить, від нашого імені щось розподіляє, а ми тут показали зразок для всієї країни, як люди самі можуть вирішувати питання. Причому вирішувати їх чесно, безпроблемно. Слово «проблема» взагалі не існує на Майдані. На Майдані є слово «завдання», «задача» по-воєнному. Тут ніхто не плачеться, що там немає дров. Є завдання, знайди дрова, їх знаходять. Тут ніхто не каже, що є проблема охорони. Є завдання, організувати охорону. І вона стоїть цілодобово. І не тільки та, яка тут стоїть, а зараз навколо по всьому Києву Автомайдан контролює ситуацію, щоб тут люди стояли спокійно. І тільки створюється небезпека, ми про це зразу дізнаємося. Не всі про це думають. Так само, як тут поміж нас, є люди військової професії, які виявляють провокаторів і виводять, хтось і не бачить того. Це все організували ми. Тут немає начальників і підлеглих. Це від душі, від громадянства. Тому я переконаний, що Майдан вже дав дуже багато позитивних результатів, які незалежно від того, а зараз завтра відправлять чи через 10 днів, уже принципового значення немає. Цей Майдан залишиться на багато десятиліть. І при тому давайте чесно дамо собі відповідь на просте питання. 3 місяці тому, як і більшість із нас запитали, чи збереться в Києві 500 000 людей? Мабуть, більшість сказали би ні, так? Бо ми бачили акцію «Вставай, Україна». Скільки приходило на заклик партійних лідерів? 3-5 тисяч, причому більшість з них це були члени партії. А тут соціологи серед нас провели вже опитування, виявили, 92% не являються членами жодної партії. Просто громадяни, які прийшли, тому що вони хочуть жити так, як в Європі. Вони хочуть, щоб був нормальний суд, щоб була міліція, не мусарня, щоб були нормальні стандарти, щоб уряд був прогнозований, щоб якщо вляпалися, то несли відповідальність, вкрали, значить сіли, як жиловки, то двор, дом, цієї тюрмі. Все просто і ясно. І тому Майдан буде пустий. Але я думаю, що багато людей питало, що робити далі. Я думаю, що наступний етап треба, щоб Майдан йшов в Україну. Тому що, на жаль, поки ми з вами тут майже 2 місяці стоїмо, за цей час відбулися вибори в 5 округах. Миколаївщина, моя рідна Черкащина, Київська область і Київ. І там продалися. Ви це бачили? Бачили. Такі самі громадяни, як ви. І тільки психологію раба. Продалися за 200-300 гривень. Про що це говорить? Якщо Майдан стоятиме тут, ми будемо одне одного піднімати рівень, поваги, дружби і так далі. І навіть як ми зараз добилися через кілька місяців до строкових виборів, то є небезпека, що на тих виборах не може той, кого ми хочемо. Тому що можуть продати свої голоси. І тому мільйони людей, які прийшли через Майдан, якщо кожен переконає 2-3, нас 2-3 рази більше. Ось чому важливо. Щоб нас по всій Україні почули і відчули. Зараз це ще більш важливо, тому що хто дивиться телевізор, він уже не той телевізор, який був 20 днів тому. Помітили? Олігархи стали к ноги. Їм дали команду і все. Про Майдан зараз або нічого, або не дуже добре. І далі буде тільки так. Значить, треба в людському вимірі, людськими словами це донести. Бо коли збирається наступну неділю 100 тисяч, то того Україна не бачить. Їм показують щось інше. Їм показують якісь такі нелиха і так далі. Люди цього не знають. Знають тільки ті, хто активно в інформаційних мережах, там, Facebook, інтернеті і так далі. Ось чому важливо, що тут присутні практично всі регіони. Я не знаю області, включаючи Кримська Тутон, яка б не була присутня. Всі тут. І формально намети стоять, люди говорять, і ми
буде підсвічувати. І серед тих, хто стоїть зараз переді мною, і тих, хто виходить сюди, справжніх, небажливих, чесних. І це будуть наступні мери, депутати, президенти, сільські, селищні голови. Саме звідси вони підуть. Я в це вірю і вам то бажаю. Слава Україні! Дуже дякую, пан Гриценко. Чудові слова. Що ж, ми продовжуємо музичну нашу програму. Я знову запрошую на сцену прекрасних джазменів. Будь ласка, заходьте, проходьте. А вас хочу попросити трошки більше, зліше підходити до сцени. Тут і світліше, і тепліше. То так дуже далеко. Ближче, ближче підходьте. Ну що, готові? Тоді я пішов. Зустрічайте! Thank you.
Майже третя година, отже, всіх запрошую заспівати гімн і діставайте ліхтарики. Отже, гімн імовірно.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче небесний, утішителю душа істи, що всюди жизнь наповняє. Навчати їх як можна, а не як тіпнижник.
тебе схиляємо голови наші, Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших, прийми нині, благаємо тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину, Україну, долю та щастя і дай, премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе злагання, ласку Твою подай, благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовів, за сирів, за калік і немічних, і за тих, що до Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх, єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як браті, славили величне ім'я Твоє, завжди, нині, повсякчас і навіки. Господь, але не тяжко.
продовжуємо. У нас є ще бажаючі виступити. Отже, ініціативна група IT Майдану зараз представлятиме свій проєкт «Народ Лаб». Отже, я запрошую Юрія Щиріна та Степана Паралепу. Підтримайте, будь ласка. Учитывая, что
поскольку большая часть данных хранится в электронном виде, целесообразнее сделать их доступными также в электронном виде. Одно из возможных решений – это когда каждый панель из базы данных сам разрабатывает технические решения для передачи данных. Но значительно более целесообразно создать единое, охватывающее все государство, решение по передаче данных, которое было бы простым и защитным и использовалось повсеместно. При этом необходимо отметить, что каждое учреждение остается хозяином своей информации и само определяет, кому предоставить доступ к какой категории данных. Учреждение также само обновляет свои данные. Таким образом, после внедрения X-Road отпадает необходимость модифицировать базы данных, и все пользователи имеют доступ к самой свежей информации. Система очень гибкая и позволяет настраивать различные уровни доступа для разных категорий служащих и граждан. X-Road состоит из сертификационного центра, центральных серверов, мониторинговой системы, серверов безопасности, адаптационных серверов, службы поддержки. Соблюдены следующие принципиально важные условия, связанные с передачей. Сидящий дома с младенцем родитель получает в течение первого года жизни ребенка
пособие в размере своей предыдущей зарплаты. Ранее, до введения в действие СРОД, родитель должен был для получения этого пособия посетить до 7 различных государственных учреждений, получить справки и отнести их в учреждение, выдающее разрешение на выдачу пособия. В результате чиновник получал 7 справок, вносил их в свою инфосистему и для проверки достоверности содержащихся справок сведений делал запросы в различные базы данных. Весь процесс такого бумажного делопроизводства занимал 1-2 недели. В то же время, используя X-Road с возможностью объединения сведений из различных баз данных, можно подать заявление о получении этого пособия в среднем за 3 минуты. Благодаря этому решению, чиновники не должны больше вручную проверять сведения из различных баз данных, так как все необходимые данные получают через X-Road вместе с заявлением гражданина. Далее рассмотрим, как родитель может подать заявление на получение родительской зарплаты через интернет. Родитель открывает в интернете государственный портал, выбирает слева из меню X-Road «Услуги для граждан» и находит интересующий его сервис. Далее родитель знакомится с собранной в нем в государственной базе данных информации и вводит номер банковского счета, куда должна приводиться родительская зарплата. Родитель подтверждает свое заявление и через мгновение ходатайство поступает в учреждение социального страхования, которое приводит деньги родителям. Ще я хотів би сказати, що ця система не є власністю якоїсь
це принципова позиція. Дуже важливо. На даний момент це перша в світі практика, коли така ініціатива не має генерального інвестора, навіть у вигляді уряду, навіть у вигляді країни, яка, наприклад, як це робилось в Естонії, чи в Грузії, чи зараз пробують зробити в Азербайджані. Тобто це пряма платформа народовладдя. І це суттєво відрізняє нас від всіх діючих в світі систем народовладдя. Це перша в світі платформа прямого електронного народовладдя. Я хотів би, щоб ви це запам'ятали. Тепер я хотів би ще вас дуже сильно попросити. На Майдані, ось як я бачу тут на плакатах, на постерах, започаткувалася така традиція запалювати свої ліхтарики в мобільних телефонах і показувати всьому світу, що ми є. Я хотів би попросити звернути увагу вас на останній слайд нашої презентації, де є розміщена адреса електронна і сторінка на Фейсбуці, яка дає можливість долучатися прогресивним фахівцям, громадянам, які не байдужі до долі України, і не тільки в Україні, а в усьому світі. Тому я хотів би попросити вас, сфотографуйте цей останній слайд і розійшліть всім своїм знайомим. Від цього залежить дуже багато. Тим ви зробите свій внесок зараз, сьогодні, в цю хвилину. Розмістіть на своїх сторінках в Фейсбуці, ВКонтакті, розійшліть поштою, тому що це дуже і дуже важливо. Так само перейшліть, будь ласка, своїм знайомим за кордоном. На цій сторінці є і ролики, і детальний опис, контент, послідовність, механізми реалізації цієї системи. І ще раз нагадую, що це є не наша система. Це є не система, власність якоїсь групи фахівців. Це є відкрита система, і вона буде, є і буде залишатися власністю народу України і всього людства. Дякую за увагу. І нам потрібна дуже ваша допомога. Не думайте, що за вас хтось щось зробить. Включайтесь в процес, пишіть свої ідеї. Долучайтесь, приєднуйтесь, направляйте свої резюме, свої компетенції, чим ви можете допомогти, що ви можете зробити, тому що це платформа не бла-бла-бла. Це платформа для роботи, робоча платформа. Дякую за увагу ще раз. Разом ми це зможемо. Все зможемо. Дуже дякую вам. Дуже цікава інформація, потрібна штука. Так, ну що, ніч джазу ми продовжуємо? Не чую, продовжуємо? О, тепер чую. Отже, Джанко Джаз запрошує вас знову до нас. There's no denying, he'll feel blue.
don't feel sad. You'll miss the fastest foul you'll ever have. Sell come a time, now don't forget it. Sell come a time when you regret it. Someday when you're downhearted, you long to be with me right back where we started. After you've gone, after you've gone away. After you've gone, and after the breakup, after you've gone away, God, and we'll find that you're mine. Don't let somebody come and change your mind. After the years that we've been together, the joy and all that tears, and no pain, no weapon. Oh dear, see what you're doing. You know my love for you will drive me to ruin. After you've gone, never let it.
Thank you.
dabbling words that love you. Thank you.
see many after nights like this, and I'll be standing there with someone new. So we'll be on the stones to sit and not to fall and not to scream, and there will never be another you. There will be many leaves that I may kiss, but thank you.
Джанго Джаз! Це було неймовірно! Це що нам є? Я думаю, що треба ще більше і більше оплесків. Ці хлопці в супероні, Стас чи Мако? Олександр Коніченко. Мене звати Даша Єврейка. Дуже вам дякуємо. Дуже, дуже супер для вас було грати. Дуже дякую. Насправді, дуже хочеться, щоб така музика звучала в Україні. Дуже дякую вам. Така вам чудова, у нас приємна, спокійна, до речі, ніч проходить. І, ну що, у нас 4-та година. Я думаю, що треба ліхтарики підняти. І зараз ми заспіваємо гімн. Thank you.
Прошу на сцену хлопчика на ім'я Рончик, і він зараз вам розкаже, який презент він зараз приготував. Будь ласка, приходьте, розказуй нам про свій сюрприз для цієї чудової громади. Доброї ночі, майдан. Я представник польових клубів, які знаходяться тут у майдані. Подякуйте, подякуйте! Дякую. Це ж яка похота! Сьогодні ми хочемо передати вам всі питання від нас, від наших хлопців, від дівчат, які постійно приходять до нас, від хлопців, волонтерів. Подякувати вам за те, що ви стоїте тут, незважаючи на свої особисті проблеми, і підтримуєте кожного з нас, кожного особисто, і стоять перед собою зараз. Це дуже приємно, це дуже класно. Хотілося б сказати Олмирі, що сьогодні зараз ми зварили з вас свіжий чудовий борщ. І мені потрібно буквально пару волонтерів, 5-6 чоловік, які зберуться тут біля палатки Батьківщина, біля повного сцену, для того, щоб рознести його сьогодні між масою і роздати людям, для того, щоб вони добре почувалися. І почували себе добре на Майдані, адже попереду нас ще багато роботи і важливої роботи. Хочу вам подякувати за все. Слава Україні! Ну, прекрасна ідея. Отже, я думаю, що я вам бажаю зараз смачного і такого радісного сніданку. А поки будете ви смакувати чудовий борщ, я запрошую на сцену Лубенського кобзаря Віталія Мороза. Зустрічайте! Доброї ночі, майдан! Місто Лубни, Полтавщина вас вітає! Милувався до
Ні, ну то співаємо там під Львівським замком. Там під Львівським замком старий устоїть. Там під Львівським замком старий устоїть. А під тим дубочком партизан лежить. Там під Львівським замком старий устоїть. Юнак, помре, певник, і вправо посил, а Глента Зелентою на
Це був Віталій Мороз, Лубенський Кобзар. Ну, судячи того, як ви підспівували останні пісні, сподобалося, як я вам заграв. Так, ну, ви знаєте, що нас дуже активно підтримує наша діаспора. І зараз якраз на зв'язку з нами буде Вікторія із міста Вінніпег, Канада. Отже, будь ласка, увага на екран, зараз ми почуємо якісь приємні слова. Слава Україні! Дорогі українці, брати та сестри, я хочу виразити своє захоплення вами. Вже протягом 2 місяців ви свідкуєте на вас. Я не можу виразити словами, як я пишаюся собі. І коли ми зустрічаємося, чи в церкві, чи де, чи затхали Різдво, чи на Боріху, ми завжди молимося та підтримуємо вас. Майдан самоорганізований та патріотичний – це нове обличчя України, що дивиться у світле майбутнє. Які б закони не приймали, коли Рада проголосувала сьогодні, Україна не Росія, не Білорусія і не Північна Корея. І я знаю, що український народ ускориться і вкотре ми будемо і відвоюємо свою незалежність. Моя мрія, яка, я сподіваюся, що здійсниться, це коли я прийду додому до Києва влітку, що я прийду на Майдан, там ще будуть люди, я зможу поряд з вами постояти, і це буде для мене велика почесть стояти рядом з вами. І я знаю, що ми відстоюємо нашу свободу і право на чесні вибори 2015 року. І виберемо достойного президента. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую! Всього найкращого! Дякуємо, дякуємо нашим любим братям із Канади. Так, у нас ще одне буде включення ще одне буде там за декілька хвилин буквально, зараз його підготують, а поки я запрошу до мікрофону чудову дівчину, яка заспіває вам прекрасну пісеньку, ну, в принципі, вона її представить сама. Оплесками зустріться, будь ласка. Добрий вечір, Майдан. Добрий вечір, Україна. Мене звати Ірина Гончар, я з Рівного. Хочу для вас трішки поспівати. Де така шиє земля, столовейку у садок, тихі
все у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом синій, все у нас на Україні. Тебе, мабуть, все це.